Сландерина. Сландерина. Тивери. Що ти нам тут залишила? Сландерина, перестань. Залиште жарти на вечір. На свою тупу вечірку. Іди сюди до мене. Іди ти сюди. Подивися мої очі такі гарні. Очі. Чорні. Ні. Чорні твої. Чого там вся цей кльош? Він взагалі тобі не дуже. Що я говорю? Сландерина. Як тебе тут пильно? Пилюка аж. О, залиш мене, залиш. В ключі твої біля стінки. Ой, наш я це сказав, це секрет. Відчіпися, чіпляєшся там. Я зроблю все рівно все, що мені потрібно. Не бери книжку, вона тебе не бере. Ай, іди в сторону, не заважайся. Мені здається, що ти вже тут не хазяйнуєш цим підвалом. Я тут уже все... Подивись, яка буде краще гарна квартира. Перевіряю, я бачу. Я вже зрозумів, що в цій квартирі живуть бомжі. Я тобі дам, бомжі. Нещасні люди живуть в цій квартирі. Я тобі дам, бомжі. Краще би тебе закрити або катувати. Або краще би я з тобою не зустрічався би ніколи. Та відійди, дай пройти. Що ти ходиш тут за мною ще? А чим тобі не треба? Чим? Моя квартира. Я вирішу правила. В тебе тут зовсім неприємно пахне. Серйозно? Все позакривало тут двері. Ну бо так треба. Я найду вихід. І я зберу всі ключі. Та ти не зайдеш на тих ключів. Сландерина, ти недооцінюєш мене. Я трошки поблукаю, але ж я запам'ятаю тут всі проходи. Наліво і направо. Ти нічого не запам'ятаєш. Це спочатку так. Стала. Бистро. Я туди зайшов. Ой. Я сама тільки що заблукала себе. Ти, да, навіщо ти таке зробила собі? Такий будинок побудувала. Немає вікон. Є в мене вікон. Нема вікон. Мені взагалі ще 16 років. Тобі як нібито 100 років. Ну, не 16. Ти столітня бабця, Сландерина. Лучше не виходь звідти, бо перелякаєш всіх людей. Сиди в цьому підвалі. А чого це ви до нас, до мене прийшли? Я чим вам заважаю? Ти нічим нам не заважаєш, нам просто скучно. Нам скучно, і ми прийшли до тебе тут порозважатися. В твоїх лабіринтах побігати. Я тобі дам через лабіринт. Це тобі не лабіринт. Це хата. Це хата якась для психі. Це для тебе психі. Ходиш і все. Ходиш як псих. Та де вже твої ключки? Це нелегко, дівчинка. Мандарина.
Мандарина, мандарина, что ты там кидаешься? Чем ты кидаешься? Что это за бомбочки в тебе там? Раскидалася. Це вона там якісь пастки ставить, мабуть. Що ти робиш, а? Пастки ставиш? Скільки пасток? О, двері закриті. Опа! От. Ай, почекай, почекай, мандарин. Тільки все починалося. А ти починаєш тут так.